П'ярниця Аріна працює з дому і сама собі складає графік. Та іще донедавна дівчина була типовою представницею офісного планктону. А її життя, каже, нагадувало день бабака. Я не помню, что такое весна, я не помню, что такое осень. Я своих друзей почти забыла. Ну, то есть мы не общались, у нас не было на это время. Та саме пандемія повністю змінила життя дівчини. Після цього Аріна сказала досить звичній робочій рутині. Сейчас настолько наши технологии ушли вперед, что в принципе уже прошло 100 лет и можно попытаться сделать людям жизнь более проще, более приятнее. Приміром, перевести українців на 4-денний робочий тиждень. Та от після допису про таку ідею, каже дівчина, на її сторінці в соцмережі полився бруд. Мені вже написали куча сообщений по поводу того, що та не в нашому обществі, да всі роботодателі проти, да о чому ти взагалі говориш, да це невозможно. В Європі таких коментарів не зрозуміли б. Принаймні, так вважає фахівчиня з працевлаштування. Тиждень – це взагалі-то є вже в певних країнах усталена практика. Це Іспанія, Швейцарія, Нова Зеландія і Велика Британія. Там на деяких підприємствах менше працювати вже звикли. А от у Нідерландах взагалі найкоротший робочий тиждень – всього 27 годин. Ще всередині 2000-х країна першою у світі запровадила робочий тиждень менше 30 годин. В Україні теж вирішили дослідити, чи готові роботодавці до зменшення робочих годин. Тож готові розглянути перехід на чотириденку понад 70% опитаних роботодавців. Та поряд із цим майже половина не уявляють, як працюватимуть у такому режимі. Та навіть за скороченим графіком майже 90% обіцяють зберегти заробітну плату. Принаймні, так запевнили під час опитування. Дуже радує те, що наші роботодавці такі досить виявляються адаптивні, да, не тільки до якихось там ковідних негараздів, а й до більш такого прогресивного підходу. А от економіст Юрій Шоломицький переконаний, такий крок для України поки завчасний. Ми за своєю продуктивністю далекі від тих країн, які дійсно можуть це ввести і не помітити цієї, наприклад, там втрати продуктивності або навпаки її отримати додаткову. Якщо це буде зобов'язання, наприклад, до установи законодавчої, то це буде, я думаю, відразу негативний вплив на ВВП. Іншими словами, економіка може просто луснути від такого експерименту. А відшкодувати бізнесу втрату їхнього доходу з державного бюджету не вдасться. На відміну від іспанців, там уряд виділив 50 мільйонів євро для підтримки бізнесу на час трирічного експерименту. Але ми знаємо, що у нас відносини завжди немає таких якось такого тиску з боку, наприклад, профспілок, які могли б захищати права. І тому завжди це все якісь індивідуальні перемовини між працівником і роботодавцем. Зможете домовитися? Ви перемогли. Але чекати, що Верховна Рада зобов'яже усіх роботодавців перевести працівників на чотириденку, не варто. Анжеліка Музиченко, Микола Довгий, Олександр Степанов, 5 канал.